Попит на український фріланс у перші місяці 2023 року виріс на 84%. Зовсім скоро частка самозайнятих серед українців може досягти 20%. Це дані дослідження платформи з пошуку роботи, та й загалом ринок праці оживає. На Львівщині від початку Великої війни у міський центр зайнятості звернулися майже 3000 переселенців. Найбільше людей працевлаштували у ресторани, кав'ярні, школи, дитячі садки та медзаклади. Зараз в регіоні є ще стільки ж вакансій, щоправда, уже з вищими зарплатами, аніж на початку повномасштабного вторгнення. Кого чекають на роботі і скільки готові платити працедавці, з'ясовувала Христина Гашенко. 195 гривень, 75, будь ласка. І так майже 12 годин поспіль. На касі в одному із львівських супермаркетів працює переселенка із Запоріжжя Наталія Хохлова. Постійні ворожі обстріли їхнього міста та безперервні тривоги змусили жінку із сином переїхати до Львова. Я до останнього сподівалася, що я залишусь на своїй землі вдома. Але коли дуже почали летіти ракети, бомбити, і коли ти чуєш ці вибухи вночі, і знаєте, ну це страшно, і я вирішила за 2 дні я вирішила виїхати, тому що в мене дитина. У Запоріжжі Наталія також працювала у сфері торгівлі, тому роботу в новому місті шукала у цьому ж секторі. Мені зразу перший день дали направлення на 3 місця роботи. І перше направлення моє це було сюди, і я тут і залишилась. Тут чудовий колектив, керуюча, гарні люди, мені дуже подобається. І рядом з домом. Від початку Великої війни офіційно у Львові роботу шукали майже 3000 переселенців. Найчастіше працевлаштовували інженерів, зварювальників, медиків та педагогів. А ще активно брали на роботу в готелі, ресторани та кав'ярні. А яка зарплата, який графік там чекав? Так, відносно заробітної плати, мінімальна заробітна плата, але звичайно, що це будуть премії, надбавки. Знайти роботу львів'янам та біженцям у міському центрі зайнятості допомагає переселенка із тимчасово окупованого Донецька Світлана Бойко. Рідне місто вона покинула ще у 2014-му. Спершу переїхала до Кривого Рогу, а з початком Великої війни довелося знову зриватися з місця. У червні прибула до Львова. Коли людині потрібна робота, вона знаходить її. Звісно, хотілося б, щоб і зарплати вищі були, і інші умови, але зараз війна. Зараз треба приймати те, що в нас є, і треба працювати на користь рідної країни. Окрім допомоги з працевлаштування, у Світлани тут ще одна волонтерська робота. Ми своєму роду ще являємось психологами. Тобто, тим паче, якщо ми всі один одного розуміємо, нас всі підтримують. За рік Великої війни пропозиції по зарплаті на Львівщині зросли в рази, кажуть в міському центрі зайнятості. Люди, які в перший час, якби в перші місяці, які були досить такі кризові у Львові, йшли на зарплати навіть мінімальні, тобто були вакансії, де зарплати були 7-8 тисяч, тобто і на ті місця теж погоджувалися. На сьогодні ми даємо більш перевагу пропозиції зарплатам з більшою оплатою праці, тобто на сьогодні у нас багато пропозицій від 15-20 тисяч і більше. У Львові та в області досі не вистачає інженерів, працівників у школах та садках, а також медиків. А ще чекають охочих працювати в оборонній сфері. Загалом в регіоні налічують близько 3000 вакансій. Зі Львова Христина Гашенко, Юрій Голубінка. Подробиці телеканал «Інтермарафон». Єдині новини.